Українська народна казка Котигорошко. Був собі один чоловік і мав 6 синів та 1 дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. А вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю. Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Був собі один чоловік і мав 6 синів та 1 дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона й каже: «А де ж ви будете орати? Я не знаю. Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди». Поїхали. А Змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу назад перекинув, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її Змій і схопив. Поприходили сини ввечері додому, та й кажуть матері: «Весь день орали, а ви нам не прислали обідати». «Як то не прислали? Адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала?» Брати й кажуть: «Треба йти шукати її». Та й пішли всі 6 за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двору, де їхня сестра була. Приходять туди, коли вона там. «Братики мої милі, де ж я вас подіну? Як Змій прилетить, він же вас поїсть». Коли цей Змій летить: «А, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, будемо битися чи миритися?» «Ні, кажуть, битися. Ходімо ж на залізний тік». Пішли вони на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх Змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої в'язниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, а їх нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли йому витягти той камінь. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув той камінь. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив, і люди повтікали. От копають далі, та й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко і забрав додому. Якось питається Котигорошко у батька і в матері: «Десь повинні в мене бути брати і сестра». Кажуть, синку, були в тебе і сестра, і 6 братів. Та таке їм трапилося. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляють його: «Не йди, сину, 6 пішло та загинуло, а то ти один і щоб не загинув». «Ні, таки піду. Як же я свою кров? Та й не визволю». Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. «Викуй, каже, мені булаву та таку велику». Як почав коваль кувати, то скував її таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору
та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розкочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу, більшу і міцнішу. Ніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля трясеться. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду я. Узяв ту булаву в торбу, буханців та сухарів насипав мішок, попрощався та й пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи видна була, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двору. Увіходить у двір, тоді в будинки, а Змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Та може й не з'їсть, а ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене Змій украв, а 6 братів пішли визволяти, та й загинули. А де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув Змій до в'язниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, і на попілець потрухли. Може, я тебе визволю? Каже Котигорошко. Де ж ти визволиш? 6 не визволило, а то ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається Змія. Коли це летить Змій? Прилетів та тільки в хату і одразу. Ге, каже, людським духом пахне. Де б то не пахло, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От Змій як ударив його, так по кісточки і увігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнувся булавою, як ударив Змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка, і того по коліна вігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс Змія загнав утік. Ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в'язниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони ледве-ледве живі. Забрав тоді їх, забрав і сестру Оленку, і все золото та срібло, що було у Змія, та й пішли додому. От ідуть, а він і не признається, що він їх брат. Пройшли так скільки дороги, сіли під дубом спочивати, а Котигорошко притомився після бою та й заснув міцно. А ті 6 братів і радяться. Будуть з нас люди сміятись, що ми 6 Змія не подужали, а він сам вбив. Та й добро Змієве він собі все забере. От радилися, та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве.
Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стрепенувся, та того дуба і вивернув з корінням. Узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитують матері. «А що, мамо, чи в нас іще були діти?» «Та як же, син Котигорошко був, та й пішов вас визволяти». Вони тоді: «Оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати». А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, то мало хати не розвалив. «Залишайтеся же, коли ви такі», каже, «а я піду в світи». Та й пішов геть, на плечі булаву взявши. Іде собі та й іде, іде та й іде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпирає їх. Каже Котигорошко: «Здоров був, здоров був. А чого ти, чоловіче, робиш?» «Гори розпихаю, щоб шлях був». «А куди йдеш?» – питає Котигорошко. «Щастя шукати». «Ну, то і я туди. А як ти звешся?» «Вернигора. А ти?» «А я Котигорошко». «Ходімо разом». «Ходімо». Пішли вони. Ідуть та йдуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так і дуби вивертає з корінням. Здоров був. Доброго здоров'я. А що це ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди ж ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходімо. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так і вода розступилася, що й по дну можна перейти. А вони до нього. Здоров був. Доброго здоров'я. А що це ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди ж ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як ти звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине. Де ліс, Вернидуб виверне. Де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий величезний ліс, коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли, а там нікого нема. Котигорошко й каже: «Отут ми і заночуємо». Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: «Ти, Вернигора, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання». Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері: «Відчини». «Невеликий пан, відчиниш і сам», – каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить: «Пересиди через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як охопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутився, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити. Поки товариші поприходили, уже доварює. «А чого ти запізнився з обідом?» Та задрімав трохи. Наїлися та й полягли спати. На другий день
Устають, і Котигорошко каже: «Ну, тепер же ти, Вернедубе, зоставайся, а ми підемо на полювання». Пішли вони, а Вернедуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері: «Відчини». «Невеликий пан, відчиниш і сам». «Пересади через поріг». «Невеликий пан, перелізеш і сам». Коли це лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернедуба за чуба, та й почепив його теж на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернедуба зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернедуб борсався, якось уже там із гвіздка зірвався, та й ну швидше обідати варити. Коли це приходить товариство: «А що це ти з обідом спізнився?» Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивуз. І з ним те саме повторилось. А Котигорошко й каже: «Ну та й ви ліниві, ви обідати так варили. Уже ж завтра ідіть на полювання, а я зостануся сам удома». На другий день так воно і сталося. Ті троє вже йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері: «Відчини». «Стривай, відчиню», – каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. «Пересади через поріг». Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, «А чого тобі?» – питає Котигорошко. «А ось побачиш чого», – каже дідок і доп'явся до чуба. Та тільки хотів його ухопити, а Котигорошко: «То ти такий?» І собі хап його за бороду. Вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколену дідову бороду і защепнув її там. «Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду». Приходить він у хату. Вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: «А ходіть лише, я вам таке диво покажу, що й ну». Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідук дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й скоро і про своє признались. Як їх дідок за чуба чіпляв та реміння зі спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати». А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро». А цур йому: «Ну тоді ти, Вернедубе». Не схотів і Вернедуб, і Крутивуз. «Коли ж так, – каже Котигорошко, – полізу я сам. Давайте плести шнури». Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати, довго-довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий, і він увійшов до того палацу. Коли там так усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, що й у світі кращої немає. «Ой, – каже, – чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?» «Та я, – говорить Котигорошко, – шукаю дідка маленького,
що борода на сажень волочиться. Є, дідок, каже вона, він бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я і йому його бороду прищемив. А ти з чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну тоді я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, та й каже: «А чого ж ти прийшов? Битися чи миритися?» «Де вже?» – каже йому Котигорошко, миритися. «Битися!» От і почали вони битися. Бились і таки побив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото і дороге каміння у 3 мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшли, а він і гукає: «Агов, чи ви ще є?» «Є». Він прив'язав до мотузки 1 мішок та й сіпнув, щоб тягли. «Це ваше». Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав 2 мішок, і це ваше. І 3 їм віддав, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну, а це моє, каже. Витягли ті 3 королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай краще й королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору та й пустимо. Він упаде та й заб'ється. Котигорошко й догадався, що вони вже надумали. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене». Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. «Ну, – каже Котигорошко, – добрі ж ви». Пішов він тим світом, іде та й іде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він зліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця Гриф. Тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Ні, – каже чоловік, – не з'їм». От там чоловік сидить під деревом, то він нас і накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й залються». «Винеси мене, – каже Котигорошко, – на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав. Та дарма, треба летіти. Візьми з собою 6 бочок м'яса та 6 бочок води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені й кинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду». Взяли вони 6 бочок м'яса та 6 бочок води. Сів Котигорошко на Грифа та й полетіли. Летять та й летять, то Гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому вкидає в рот шматок м'яса, а як наліво, то дає йому трохи води. Довго так вони летіли, от-от уже долітають до цього світу, коли Гриф повертає голову направо, а в бочках і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув Грифові у пащу. Вилетів нагору Гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав наприкінці?» Котигорошко і показав на свою ногу. «От чого», – каже. Тоді Гриф виригнув литку і полетів, і приніс цілющої води. Притулили литку та покропили тією водою, вона і приросла.
Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, та й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони й полякались. А він каже: «Рідні брати, та й ті зрадили, мушу вас простити». І простив. А сам одружився з тією королівною та й досі живе.